Не всяка собака може стати каністерапевтом. Вони відбираються за такими якостями, як бажання спілкуватися з чужою людиною, відсутність агресії, і там ще цілий ряд різних набір якостей. Ми ще працюємо з родинами ветеранів, з дружинами ветеранів, з волонтерами. Окрім того, ми працюємо з дітьми з особливими потребами. Кожен рік працюємо в таборі для дітей, які приїжджають з сірих зон. В принципі, це діє однаково і на дітей, і на ветеранів. Те, що собака є таким своєрідним містком між ними і суспільством, між ними і лікарем, між ними і сім'єю. Ще є собаки такий напрямок, як сервіс-доги. Це собака, яка готується окремо протягом десь 2-3 років для відповідного ветерана якогось окремого, під нього, під його потреби, під його, можливо, якісь там травми фізичні в тому числі. Така собака, вона може будити під час кошмару, вона може показувати зміни настрою, вона може рідним показати, що зараз щось відбудеться або відбувається з цим хлопцем. Отличные, много эмоций, хорошие, милые, добрые собачки, поднимают настроение. Сразу на душе становится спокойнее, все, мысли переносятся в другую плоскость. Мы систематично проводим каністерапевтичні заняття, групові, індивідуальні, як частину психокорекційного процесу. Це і хірургічний профіль, і терапевтичний профіль, тобто це хворі, травмовані або поранені учасники бойових дій, військовослужбовці, члени їх сімей, собака. Вона повертає людину до ситуації тут і зараз. Вона вириває її з психотравмуючих переживань, з такої зацикленості на минулому, повертає її в теперішній час, в актуальний, тут і зараз. І це позитивно сказується на емоційному фоні людини, що, як наслідок, покращує лікувально-діагностичний процес. Пацієнту достатньо побачити наївні очі собаки. Пацієнт розуміє, що їм можна довіряти повністю. Пацієнт бачить це пухнасте, довірливе створіння, котре з великою посмішкою виконує все, що ти не скажеш. У пацієнтів зникає певні прояви агресивності, це покращує стани при апатичності, при депресивності. І заражаються цією життєвою силою, цим позитивом, котрий несе тварина. І потім ретранслює це в палатах, це потім бачно на ефективності лікування. Та ну, хорошо так, весело стало. То в палаті вже замучився лежати. Ну, чому ж дітям говорять, що заводіть звірюшки? Совершенно по-другому. Ну, ті глаза, ну, куди?